Перший передігровий день листопадового збору на стадіоні «Чорноморець». Національна команда України готується до завтрашнього контрольного матчу із Болгарією тут, в Одесі. Усі 25 футболістів на полі, що важливо. Усі здали ПЛР-тести напередодні після приїзду в Одесу. Усі негативні результати, що, звичайно, додає оптимізму. Тим більше у команди гарний настрій, достатньо бойові кондиції для того, щоб завтра тут вийти на поле і подарувати гарну гру місцевим вболівальникам. Всі говорять тільки про Боснію. Десь гравці, напевно, думають і знають, як, наскільки важлива для нас буде ця гра. Але я багато разів вже казав, що коли ти надягаєш футболку національної збірної, немає товариських ігор. І коли завтра прийде, не можу сказати весь стадіон, тому що є якісь обмеження, але я впевнений, що прийде багато вболівальників будуть дивитись нас по телевізору, тому ти завжди виходиш на поле і віддаєш всі сили за головну команду країни. Товариських ігор немає, також всі розуміють, що через цю гру ми повинні підготуватися до Боснії, тому будемо викладуватись на всі 100. Також, звичайно, кожен гравець хоче грати і доводити головному тренеру, що він гравець основного складу. У продажі 18 тисяч квитків, це 2/3 стадіону «Чорноморець», і очікується, що 10-11 тисяч наших вболівальників будуть завтра на матчі. Так що приходьте і підтримайте нашу команду, але не забудьте про те, що потрібно мати або вакцинацію, або свіжий ПЛР-тест. Можна буде зробити експрес-тест, просто тут буде 3 місця експрес-тестування біля стадіону «Чорноморець», ну або в крайньому разі треба мати довідку від лікаря, що ви нещодавно перехворіли і у вас є антиген. Завтра, можливо, якщо він вийде в основі, Георгій Бущан зіграє вперше у рідному для себе місці на стадіоні «Чорноморець». Якщо він вийде, то йому, як досвідчений гравець, скажеш кілька слів, щоб він не хвилювався? Та, ви знаєте, Жора такий хлопець, що він може ще кожного досвідченого гравця заспокоїти. Сьогодні ми гуляли по Одесі, звичайно, красиве, гарне місце, бачили алея зірок, напевно, там письменники, співаки, і ми над ним жартували, що де твоя зірка. Він сказав, що в майбутньому все буде, тому будемо надіятися, що так воно і станеться. Побажаємо йому завтра зробити перший крок до своєї зірки в Одесі. Так, побажаємо. Приємна новина, про яку обов'язково треба сказати, це те, що один із наших лідерів, сотник збірної України Андрій Ярмоленко, усю свою премію, отриману за виступ на Євро-2020, віддав на потреби дитячої клініки «Охматдит». Браво, Андрію! Розкажу все спочатку, як ця думка прийшла до мене. Ви знаєте, що перед чемпіонатом Європи мене переслідували травми, тому я сказав сам собі, що віддам всі гроші, якби просив у Бога, ходив до церкви, що віддам всі гроші, зароблені на чемпіонаті Європи, на благодійність. І я сказав це журналістам, про це публічно, тому, напевно, деякі люди скажуть, що, можливо, такі речі потрібно робити десь тихо, щоб ніхто про це не знав. Деякі люди кажуть, що потрібно це робити публічно, щоб подавати приклад іншим спортсменам, іншим людям, що треба займатися благодійністю. Тому я також це публічно передав документи на обладнання, які вже закуплено та буде встановлено у лікарні. Також я хотів показати всім людям, бо як я читаю інтернет, і в нас багато наших вболівальників пишуть, що там футболісти заробляють багато грошей, ніхто нікому не допомагає, думають тільки про себе, як їздити там на дорогому авто чи ходити по дорогим ресторанам. Я можу вас запевнити, що майже всі футболісти збірної допомагають, але хтось це робить тихо, щоб про це ніхто не знав, хтось це робить публічно,
Тому я також хотів своїм прикладом показати, що ми всі люди, ми повинні і один одному допомагати. Тому так і зробив. Звичайно, моя дружина була тільки за. Також мій друг Вадим Шаблій приєднався до цієї акції, також допоміг. За що йому дякую. Хочу, щоб це було прикладом і, можливо, щоб ми всі були трішки добріші та допомагали один одному.